Це одне із шести переможних влучань у ворота хмельницьких суперників – команди з Вінниці «Гайдамаки». Та чи не одразу гості зрівнюють рахунок. Після завершення двох періодів на перерву команди йшли з рівним рахунком. Загалом у ворота суперника хмельничани поцілили 6 разів. Вінничани ж шайбу в сітку направили 5 разів. Гравець збірної міста Проскурів Ігор Кондак каже, гра видалась важкою. Гра для нас склалась не дуже добре, бо програвали після першого періоду, але потім змогли переламити хід гри. Команда Вінниці традиційно сильна, у них і хокей розвинений набагато краще, аніж у нас, але за рахунок бажання, бійцівських якостей і, звичайно, майстерність також є. Хоча не виграли, та грою задоволений воротар Вінницький «Гайдамак» Олег Лук'янов. Каже, у Хмельницькому грає вдруге. Суперників оцінює як достойних гравців. Я вважаю, що я зробив максимум, але я не вважаю, що потрібно на цьому зупинятися. Я вважаю, що команда, якщо вона виграла, значить вона робить щось правильно. Тому я вважаю, що рівень піднімається, адже коли є майданчик, є рівень. Тому, я ж кажу, це все залежить від тренувань і від самовіддачі самого гравця. Хмельницький зіграв добре, я вважаю. Кубок міського голови – це підготовка хокеїстів до всеукраїнських змагань, зазначає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремез. На цей турнір запрошуються кращі команди за підсумками минулорічного чемпіонату. Цьому 2018 році міська команда вперше приймала участь в чемпіонаті України серед аматорів, зайняла друге місце. Це дуже велике досягнення для нашого хокею. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.